Цих корів щодня два рази потрібно доїти, аби не впала продуктивність та не зникло молоко. Процес доїння на підприємстві відбувається автоматично з допомогою апаратів. Вони працюють на електриці, розповідає заступник директора сільськогосподарського підприємства по тваринництву Валентин Мандзюк. Ми доїмо її зараз, у нас з півшостої дойка до 10-ї години. Це ранішня дойка, і так само вечором з 5 до 50. А ще електрика – це повинні холодильники, охолодити молоко і повинні помитися. Все оборудовання, яке доїться, воно повинно пройти мийку. Директор сільськогосподарського підприємства Володимир Шаповалов розповідає, аби не припиняти роботу, під час відключення електрики запускають два потужних електрогенератори. Два генератори маємо. Один на 100 кВт, другий маємо на 75 кВт. На 100 кВт-ний генератор мене забезпечує процес доїння, окремо процес доїння, ялинки так називаємої, де 24 корови зараз доїться. За 6 годин ми проводимо процес доїння, потім проходить 560 голів, це ми маємо видоїти за цей час, потім маємо вимити систему після того доїння, ну і по фермі, якщо залишається ще час, то видалення гною. Додатково замовили третій електрогенератор, який чекають місяць, каже Володимир Шаповалов. За його словами, на підприємстві працює апаратура для сушіння кукурудзи. Їй також потрібна електрика. Після доїння корів генератори під'єднують сюди. Володимир Шаповалов розповідає, як вплине повне знеструмлення на господарство. Цих два генератори вже дуже в нас дуже старі, можуть в будь-який момент вийти з ладу. І процеси ці є незупинні. Так само, як буде сушарка загружена зерном і пропаде світло, перестануться проходити процеси зерна вигрузки, воно може бути гарячим, не дай Бог, ще займеться. Електрик Віталій Чорний каже, один з електрогенераторів 80-х років виробництва. Під час вимкнень електрики його запускали на процес доїння корів. Працює від пального дизельного. Приблизно 120 літрів. Він споживає на ще на повній потужності 30 літрів в годину солярки. Про вплив відключення електрики на роботу підприємств телефоном розповів консультант з регіонального розвитку Анатолій Ткачук. Всі середні і великі підприємства аграрного сектора і переробки аграрної продукції є дуже вразливими до відключень електроенергії. Збої в енергосистемі, які привела війна, вони, як на мене, будуть і мусять стимулювати диверсифікацію сільськогосподарського виробництва і включення в цей процес малих виробників. Технічний директор Хмельницького обленерго Олексій Філіпчук розповів, зараз кожна область має ліміт споживання електроенергії. За його словами, обмеження в її постачанні торкнулися і промисловості. Промисловість зараз в області, вона працює не то, що на мінімальному рівні, а досить мінімально, тому що промисловість – це все-таки якась стабільність. Будь-яка промисловість, вона може працювати за умови, що ти хоча б повинен сказати сьогодні на завтра. В зараз реаліях це досить важко, але все ж таки ми питаємося, намагаємося цю всю штуку спрогнозувати. Володимир Шаповалов каже, звернулися з листом до обленерго з проханням внести в критичну інфраструктуру процес доїння. Після цього електроенергію підприємству у цей період подають. За його словами, генератори запускають в екстрених випадках. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.